У Лисичанську позашляховик зіткнувся зі скутером. ДТП сталося приблизно о 8-й ранку. На цих кадрах місце аварії – вулиця Першотравнева поблизу зупинки громадського транспорту. На час приїзду нашої знімальної групи на дорозі залишилися сліди від гальмів та крові. По проїжджій частині рухався скутер ближче до бордюру з правої сторони. Водій цього скутера в порушення правил дорожнього руху вирішив здійснити поворот наліво, не ввімкнувши попереджуючий сигнал про намір здійснити маневр. В цей час ззаді, автомобіль, який рухався ззаду, пішов на обгін даного скутера, в результаті чого сталося зіткнення. Водія скутера шпиталізували до реанімації Лисичанської центральної лікарні імені Титова. На даний момент стан больного крайне тяжело потерпевшого. Він знаходиться на іскусній вентиляції легких. Йому оказується повна допомога, яку можна оказати на даний момент. Якісь прогнози зараз строїть рано. Це фото нам надіслав очевидець аварії Роман Заїка. На дорозі він бачив авто з чорними номерами та скутер. Чорні номера видають військовим.